Сесія розпочалась з привітань депутатів іменинників, які відзначили особисте свято у міжсесійний період. Далі робочі справи. Першим розглянули питання про внесення змін до місцевого бюджету. Кошти розподілили, зважаючи на поточні потреби. На виконання програми соціально-економічного розвитку, часткового відшкодування вартості путівки до дитячих оздоровчих таборів Донецької області, співфінансування за рахунок обласного бюджету в сумі 189 тисяч 200 гривень. На виконання програми з будівництва спортивних майданчиків із штучного покриття, облаштування освітлення 180 тисяч, придбання комп'ютерної техніки та комплектації учбових класів 485 тисяч, харчування учнів перших-четвертих класів та пільгової категорії мільйон млн 200. 000. Визначились депутати щодо вступу до всеукраїнського об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціація міст України. Організація не нова свого часу плідно працювала на Донеччині, і Мирноград входив до її складу. Але через бойові дії асоціація була змушена призупинити свою діяльність. Наразі вона перереєструвалася у Покровську і нараховує вісім міст. Тепер запросили і Мирноград. Асоціація міст України – це найпотужніша асоціація. На сьогодні вона дає можливість доступу до. Цілою низки як інформаційних, так і культурних, так і грантових проєктів, і для більш повного нашого з вами як інформаційного методичного забезпечення, так і доступу до певної кількості потужних ресурсів, є пропозиція подати заявку на вступ до Асоціації міст України. Представник Асоціації міст України розповів про досягнення останнього року, відзначивши, що об'єднання активно співпрацює з різними країнами і діє виключно з метою захисту інтересів місцевих громад. От за останні тільки півроку ми провели тут, у нас в Донецькій області, провели вісім таких практикомів залучення іностранних партнерів, отримали цілий ряд грантів. Наприклад, практично всі міста нашого регіонального відділення отримали гранти на. Розвиток а, а, ролі управління громад у місцевому самоврядуванні. це 25 тисяч євро. Мирноградські депутати проголосували за подання заявки щодо вступу до цієї асоціації. Остаточне рішення буде прийнято керівництвом об'єднання 30 червня у Києві. Також на сесії ухвалили рішення про звільнення з посади заступника мирноградського міського голови Тамари Прокопової у зв'язку з досягненням граничного віку перебування на службі в органах місцевого самоврядування. Натомість до штатного розкладу виконавчого комітету додали дві нові одиниці: інспектора до відділу реєстру територіальної громади та посаду радника міського голови, яку і обійматиме Тамара Федорівна після звільнення з держслужби. Також депутати ввели дев'ять осіб до списку присяжних суддів. Затвердили схему оптимізації систем теплопостачання міста та програму безкоштовного перевезення дітей до місць проведення конкурсів обласного та республіканського рівнів, а також відпочинку дітей пільгових категорій з урахуванням можливостей місцевого бюджету. Не у і найгострішого нині питання водозабезпечення. Уже со вчерашнего дня у нас открыты все э, котельные, которые э, запасы свои раздают воды. Мы дополнительно поставили емкостя на 17-й школе, на 1-й школе, на насосной станции номер 4 возле 6-й школы и на 8-й школе. То есть туда подвозится вода питьевая, она берется из резервного источника питьевой воды. Но так как у нас не сертифицированные емкостя, то, соответственно, э, гарантированно ее принимать в пищу, ее нельзя. Но вода там привозится питьевая. А Тіфіцированою уже ємкость, яка курсирует по городу, це якраз спеціалізована йомкость, яка имеет сертифікат, і пи, и употреблять эту воду можна без всякого риска. Олександр Брикалов зазначив, розвозити воду по місту будуть і надалі. Графіки постійно коригуються з урахуванням потреб населення. Очільник Мирнограда висловив подяку усім, хто долучився до вирішення водної проблеми, зокрема, це рятувальники, які виділили необхідні ємності для рідини, та керівництво державного підприємства Мирноград Вугілля за надання техніки та паливно мастильних матеріалів.